Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірини Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Трагедія в Кам'янці, страшна аварія з 5 підлітками. Один загинув. Святиня над куполом над Первомайським храмом звели хрест. Свято врожаю з найвищим показником – День хлібороба в Слободзеї. Оксамитовий сезон з кешбеком – туристичне Придністров'я. У Кам'янці на минулі вихідні було скасовано усі розважальні заходи. Страшна ДТП з підлітками 11 серпня стала спільною трагедією для всього міста. 14-річний юнак вирішив покататись на батьківському БМВ. Із собою взяв ще четверо друзів. Двоє хлопчиків, братів-близнюків і двох дівчаток 14-15 років. Дочка каже, запропонували покататися, а вони через свою дурість погодилися. Пам'ятає лише, як виїхали з двору, далі – нічого. Хлопець поїхав у зустрічному напрямку дорогою з одностороннім рухом. Не впорався з керуванням, машина зіткнулася із залізобетонною опорою ЛЕП. Виїхала за межі проїжджої частини, після врізалася в кам'яну огорожу приватного будинку і перекинулася на бік. Водій та пасажири отримали тяжкі травми, один з братів-близнюків помер. Всіх решту госпіталізували до реанімації Кам'янської лікарні. Зараз вони в лікарні в Кишиневі. Крім водія, той вдома має лише переломи кісточки. Для підлітків з Кам'янки, які постраждали в аварії, запустили збір коштів. На ваших екранах – рахунки для переказу. Троє постраждалих зараз перебувають у Кишинівському центрі матері та дитини. В них множинні переломи та забуття, у тому числі внутрішніх органів та мозку. Лікарі оцінюють стан як стабільно важкий, потрібні гроші на лікування та реабілітацію. Допомогти може кожен. Будівництво Первомайського храму на честь чуда Архангела Михаїла в Хонах на завершальному етапі. Церкву планують освятити в Михайлів день 21 листопада. Сьогодні над святиною підняли хрест. На урочистостях побував президент Вадим Красносельський. Первомайськ. Тут буквально за кілька років виріс перший у селищі храм. З проханням про його будівництво до глави держави не раз зверталися жителі. І ось святиня виблискує золотою банею. Увінчав її сьогодні і хрест. На цю подію приїхав президент Вадим Красносельський з дружиною. Божественна літургія, службу у такий знаменний день провів владика Сава. Освячення Христа і маківка церкви під ще однією святинею. Хрест – краса церковна. І ось цю красу ми зуміли підняти. І ми з вами були свідками цієї історичної події. Вважаю, що кожен з вас пронесе через життя і розкаже своїм внукам і правнукам, як ми спостерігали за зведенням і Дому Божого, і завершенням, підняттям Хреста і вінчанням його на центральному куполі. На цей храм у жителі міста чекали з нетерпінням. Досі у Первомайську був лише молитовний дім. Будівництво церкви велося під патронажем президента. І ось вже за кілька місяців, 21 листопада, храм освятять. Наразі йдуть завершальні роботи. По суті своєї. За суттю своєю президент повинен чути людей. Заради цього він обирається і йти туди, куди люди направляють. Я бачив бажання у вас. Зрозуміло, що не відразу вийшло. Складний час. Грошей не вистачає, пандемія, бойові дії. Але мені здається, ті біди, які ми долаємо, вони підштовхують нас до будівництва нових і нових храмів, як би не було складно. Назначимо, для всього селища подію зібралося чимало жителів Первомайська. Це наша душа. Це наша душа, центр селища, центр всього доброго. Люди зустрічаються, спілкуються, долучаються до чогось хорошого. Президент подякував за спорудження храму. Вадим Красносельський наголосив, освячення та встановлення Христа – одна з незабутніх подій в історії селища. Чубручі, Слободзейський район, у двоповерховому будинку – сільська амбулаторія. Марія Василатій – старший фельдшер, у професії понад півстоліття. Видає пільговикам ліки, допомагає медсестрам. І складно, і цікаво,
І складно, і цікаво, коли як був випадок анафілактичний шок у відділенні поруч із медсестрою з процедурним кабінетом. Викликаємо лікаря, надаємо допомогу. І так щодня щось, комусь допомогти, хтось звертається із запитаннями. На другому поверсі гінеколог, педіатр, процедурний кабінет. Є й денний стаціонар, усього 5 ліжок. У день приймають понад 20 пацієнтів. Сергій – пенсіонер, 6 років тому переніс інсульт, тепер двічі на рік крапельниці. 10 днів. Прохожу лечення. 10 днів проходжу лікування. Дуже навіть зручно. Дуже дякую нашим лікарям, що допомагають нам. Після крапельниці краще починаємо бігати. А це кабінет фізіотерапії. Тут електрофорез, магніт, ультразвук. Близько 10 процедур. Ультразвук роблю з діоксизоновою мазю. Ультразвук роблю з діоксизоновою мазю. Має діагноз гайморит. Лікар-фізіотерапевт призначив. І ось ми проводимо процедуру. З плюсів – медицина у кроковій доступності. З мінусів – не вистачає фахівців. Вже 2 роки в амбулаторії немає терапевта. Колишній лікар уже на пенсії. Люди їдуть до поліклініки Слободзеї. Спасибо, що є такі процедури у нас. Спасибо. Дякую, що є такі процедури у нас. Дякую за поліклініку. Але бажано, щоб був і терапевт, якого немає. Решта – усе гаразд. Дівчатка гарні. На першому поверсі – лабораторія. Тут роблять аналізи. Поруч – реєстратура. Нині ремонт. Буде кабінет педіатра. У колишньому – взимку батареї холодні. Останній ремонт тут був 13 років тому. Роботи планують закінчити на початку осені. Основні польові роботи завершено. Час підбивати підсумки. Свято врожаю – кульмінаційний момент польового сезону. Традиція багаторічна. Головні гості – механізатори, комбайнери, агрономи. У пошані кожен. Завдяки їм Слобозейський район вкотре показав найвищий результат врожайності. Коли колгоспи руйнувалися, коли ще не було приватного підприємництва у сільському господарстві, ми виробляли 25-28 тисяч тонн зерна. Звісно, це було дуже мало. Останніх років 10-15 ми вийшли на цифру 100 тисяч тонн і більше. І тому я щиро вдячний усім тим, хто брав участь у збиранні урожаю. На свято урожаю приїхали далеко не усі, чимало аграріїв і зараз на полях. Іван – механізатор, працює у рідному господарстві у Глиному. За плечима понад 20 років стажу. Рік, каже, був не з легких. Аби врятувати врожай, доводилося працювати від темна і до темна. Важкий сезон. Жарко, були й дощі, але все одно тяжко було. Але нічого, прибрали, все добре. Результат гарний, дощ допоміг цій справі. Серед чемпіонів жнив 2023 найкращий результат господарства і села Ближній Хутір. Там зібрали по 50-60 центнерів зерна з гектара. Всі люди з досвідом, зі стажем великим. Механізатори, агрономи, технологи, керівники. Тому все виходить. Згуртований колектив, хороша команда. Тож такі результати на сьогодні. Яке свято без яскравого концерту. Привітали трудівників полів найкращі колективи району. Покоління лікарів однієї сім'ї. Це династія Колбас з Рибниці. Всього 7 осіб. Невролог, 4 рентгенологи, терапевт та психіатр. Лікувати людей у них уже в крові. Не упадете, скільки мені років? Мені 83 роки. Лідія Коблас – лікар-невролог, стаж роботи 60 років. У відділенні її не наздогнати. Енергії у цієї тендітної жінки через край. Лідія Костянтинівна – дитина війни. Коли розпочалася Велика Вітчизняна, їй було 2 роки. Тато – фронтовик, мама працювала на військовому заводі у Тулі. Переживши ось таке, коли всі хворіли, війна, німці роздягали людей, запальні були захворювання, менінгіт, пневмонія. З дитинства я хотіла стати лікарем і допомагати чимось полегшити страждання цих людей. І я все життя цьому присвятила, я не шкодую. Звісно, в охороні здоров'я важкувато, але коли ти віддаєш всю душу, допомагаєш, підтримуєш людей, їм легше. Скільки життів врятувала Лідія Коблас протягом понад півстоліття, вже не порахувати. Смотрите, пожалуйста, мені на молоточок глазками. У неврології найважчі хворі – паралізовані з інсультами. Найбільша радість, коли додому вони йдуть своїми ногами, каже лікар. Саме головне,
Найголовніше для цих людей – це увага, співчувати і надати, чим можемо, допомогу. А коли йду у відпустку, 2-3 дні, а потім вони мені всі сняться. Треба виходити на роботу, хворих везуть, ти вже не можеш залишити, ти ж не підеш додому. Ти ж спати не будеш, що не надав допомогу, так що іноді приходимо о 7 ранку і о 7 вечора йдемо. Але я не уявляю себе без роботи. Чоловік Лідії Костянтинівни був психіатром. До медицини пішов і син Віктор. Він лікар-рентгенолог, а у душі художник. У кабінеті поряд зі знімками черепа намальовані ним картини. Каже, ці професії схожі. Тут теж зображення – кістки та тканини. Але на відміну від живопису, клінічна картина набагато цікавіша. Рентгенологія, вона сочетає в собі. Рентгенологія поєднує в собі якийсь елемент творчості, тому що тут треба не тільки володіти знаннями, але зуміти знайти патологію в організмі людини, коли її не видно на око. І це мені сподобалося, коли я вибирав свою спеціальність. Тим більше, що вона схожа з професією художника. Олексій Коблас – лікар у третьому поколінні, теж рентгенолог. Спочатку працював в Росії, 2 роки тому повернувся до Рибницької лікарні. Ким стати, питання не було. На генетичному рівні передається, тому мені на 50% легше рентгенологічні знімки дивитися. У дитинстві брали мене на роботу, але я здебільшого малював. Але перед очима завжди миготіли знімки та медичні документи. Тут добре, бо всі свої близькі, в Росії просто була можливість здобути додаткову освіту, власне, що я і зробив. Буття досвіду тут насправді все є. Рентгенологи – онука та невістка. Вони у Росії. Друга невістка – терапевт у Рибниці. Коли збирається вся родина, виходить справжній консиліум. Бути лікарем для сім'ї Колбас – це вже спосіб життя. Будь-якої хвилини вони готові рятувати життя. Лідія Костянтинівна чергувала ночами до 80 років. Наразі на озброєнні лікарів сучасне обладнання. Але Лідія Коблас вважає, як і раніше, найголовніші ліки – добре слово лікаря. Сьогодні у православних медовий спас. В Бендерах уже традиція проводити цього дня медовий ярмарок. 10 років поспіль, 14 серпня, на центральну площу міста з'їжджаються пасічники з усіх районів Придністров'я. Понад 20 бджолярів з усього Придністров'я – корисні ласощі за помірними цінами. Найдорожчий мед з акації, бджоли його збирають найпершим на початку травня. Підходить навіть алергікам та діабетикам. На прилавках десятки видів ароматів і кольору – від білого до темно-коричневого. Продають тут і інші продукти бджільництва. Пильця, пірга, пожалуйста. Пилок, пирга, прополіс і є маточне молочко. Я інвалід. Я інвалід на групі, але ви не скажете це, я думаю, завдяки продуктам бджільництва. Станіслав Сапінський – колишній моряк. Як списали на берег, зайнявся бджільництвом. І ось уже 35 років тримає пасіку в Дубосарах. Про свій солодкий продукт він знає все. Мною задають вопрос, чому мед кристалізується, чому один густий, другий рідкий. Багато хто ставить питання, чому мед кристалізується, чому один густий, інший рідкий. Не кристалізується мед однофлорний, деревного походження – це біла акація. А квітковий – це вид кристалу, який при зниженні температури кристалізується. А кристалізація меду – це саме якість меду. Мед липовий, травневий, квітковий, ріпаковий, гречаний – 50 сортів. Хтось купує його як ліки, а хтось їсть замість цукерок. Якщо його змішати з нашими волоськими горіхами, це корисно для серця, печінки, селезінки та підшлункової залози. Для любителів зеленої аптеки на ярмарку багато корисних ліків. Майстерні біопродуктів пропонують доповнити лікування медом, натуральними маслами та насінням. Це льняне масло, це масло розторопше. Це ляна олія, олія розторопше чорного кмину. Це такі олії, які при холодному віджимі, саме при холодному, коли насіння просто пресується, не подрібнюється, не нагрівається, просто давиться в дерев'яному бочонку. Це масло дуже цінне, воно несе енергію, там жирові клітини, ліпіди. Піде не склеєні, ще омега-3. Нужні такі ярмарки, щоб у людей було. Потрібні такі ярмарки, щоб у людей був настрій святковий. Наступний ярмарок меду в Бендерах на площі проведуть 19 серпня на Яблучний Спас. Серп
Липень – найкращий час подорожей Придністров'ям. Оксамитовий сезон зустрічаємо із кешбеком. Гроші, витрачені на відпочинок, повернуться. За одноденну екскурсію – 20%, за тур усі 50%. Поділ екскурсійний – це тур історичним поділлям у Придністров'ї. Від Дойбан до Кам'янки все входить – транспорт, екскурсія, обід та дегустація. Ще готель. Тур доступний за півціни. Це частина держпрограми з розвитку туризму. Бонус за відпочинок одержати просто. Купили квиток у додатку. Білет ПМР. Кешбек 50%. Це чудово, тому що дають можливість подорожувати разом із сім'єю. Ми заплатили 2500, ось на двох із сином. Повернеться нам половина – 1250. Ми в захопленні. Поки що лише початок нашого туру, але ми дуже задоволені. Тур на 2 дні. Старт на виноградниках у Дойбанах – це Добосарський район. Тут наливається сонцем «Соляріс». Це сорт білого винограду, атмосфера та пейзажі, як у Франції. Якщо провести паралелі, ми десь потрапляємо в регіон Бургундії. Приблизно там подібні кліматичні умови, як у Франції. У Дойбанській зоні у нас культивується 29 сортів. Я назву основні з німецької селекції – сорт «Соляріс», до збирання якого ми приступимо буквально днями. Рожевий сорт – це «Совіньє Грі» середнього терміну дозрівання. Французькі сорти, класика – це чудово всім відомі шардоне, алігате, мерло, каберне, совіньйон та інші. Далі екскурсія на виробництво. Сучасне обладнання вражає монументальністю. Для історії тут зберегли старі ємності. Вони схожі на давні амфори. Взагалі навіть не знали, що такі величезні території засаджені виноградом. Якась навіть гордість бере за свою республіку. При тому, що дуже багато екскурсій, і проживання, і харчування включене. Варто скористатися такою пропозицією. Далі до рибниці. Обід у кафе входить у вартість туру. Тут відкривається краєвид на все місто. Відпочинок у готелі Кам'янки. Другий день – екскурсія містом, в тому числі в склеп сім'ї від Генштейнів. Далі – краса Підойми, обід у козацькому гостьовому будинку в Аля-Одинці і відпочинок біля Золотого струмка. Уряд виділив певну суму грошей і дав можливість відпочивати не десь за кордоном, а у нас в республіці, бо вона дуже гарна. Цей кешбек – це величезна підмога для людей. Раніше, коли ми пропонували людям виїхати на тур хоча б одна ніч, що була, було дуже складно. Люди не могли ані сплатити за нормальний тур, ані дозволити собі. Тобто вони навіть не розуміли, що на території Придністров'я, як ми говоримо, є що подивитися. Подорожувати Придністров'ям цікаво та вигідно. На серпень та вересень тури на вибір. Поки що кешбек можна отримати до 25 грудня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.